Давай подумаємо про ту судову реформу. Вона відбувається, не відбувається. То ми ніколи не сформуємо якісний склад суддів, прокурорів, адвокатів, поки в нас буде оця... Це щось страшне. Якщо зміни тут робити зараз, то результат можна побачити тільки через 10-15 років. Де, можливо, така от найефективніша та точка докладення зусиль? Доброго дня, мене звати Оксана Сироїд, і на цьому каналі ми, як завжди, говоримо про те, що далі, говоримо про позитив. І сьогодні у мене в гостях Степан Брико, адвокаційний менеджер фондації Де Юре. Степане, вітаю. Добрий день. Я мушу зізнатися, що з усіх гостей, з якими я спілкувалася до того часу, ми з тобою знайомі найдовше. Це вже 10 років, мабуть, так? Більшу частину з цього часу ми ще й разом пропрацювали. І більшу частину з того часу ми пропрацювали разом в парламенті. Ти обіймав посаду головного юриста фракції і очолював Центр нормопроєктування. Після цього пішов до громадської організації. Це означає, що ти нікому не радиш вже ходити в парламент? Та ні. Коли ми прийшли в парламент, було вікно можливостей, був захват в суспільстві, запит на зміни. Були люди, з якими можна було ці зміни робити. Зараз трошки ситуація інакша, тому я не там. Але ти в цікавому місці. В організації, яка об'єднує людей, де люди такі налаштовані на лобіювання реформи, яка триває, вже на моїй пам'яті 15 років. Так? Тобто це реформа судова. Давай подумаємо про ту судову реформу. Вона відбувається, не відбувається? Це є імітація, чи це є природній процес? От як би ти це оцінив, вже маючи свій досвід? Мені здається, що коли кажуть судова реформа, то комусь здається, що от настане якийсь день, і ми відчуємо, все, судова реформа сталася. Вчора був несправедливий суд, а завтра вже справедливий. Але воно так, мабуть, не буває, тому що це не один президент, це не десяток чи 15 людей в Кабінеті міністрів, це навіть не 450 депутатів в парламенті, це 8 тисяч осіб, які ухвалюють рішення про долю людей, про власність людей. І дуже важко зрозуміти, а де є точка докладення зусиль. Там реформуй, не перереформуєшся. Але мені здається, що ми все одно рухаємося, прогресуємо крізь роки. Тому що навіть якщо є якісь речі, які нам вже зараз здаються звичними, наприклад, те, що судді самі мають обирати собі голів суддів, або навіть ті самі принципи суддівського врядування, як працює ця система, або, наприклад, незалежність судової влади. Або реєстр судових рішень. Так. Тобто зараз це звично, а ще, не знаю, кілька десятків, півтора десятки років тому цього не було. І, наприклад, не знаю, присутність міністра юстиції чи генерального прокурора в органі, який дисциплінарну відповідальність для суддів застосовував, це вважалось нормальним. Більше того, ще й генеральний прокурор є стороною в процесі? Абсолютно. У тих справах, які розглядають, наприклад, ті судді, щодо яких він ухвалює рішення. Тобто навіть ці інституційні речі, дрібні, які робилися протягом років, їх вже непомітно. Можливо, вони ще не дають якогось результату, що от люди дійсно відчувають, що є справедливий суд, але потрохи ми туди рухаємося. Гаразд. Давай тоді спробуємо артикулювати, можливо, такі основні, дефіцитні точки. Я би сказав, це дві речі. Це як судді добираються, потрапляють в систему, як працює система контролю за тим, чи судді дотримуються закону. Тобто, хто їх
викидає з системи. Судді над суддями, фактично. Так. Третя складова, про яку часто забувають, це якість суддів і тих осіб, які потрапляють в судову освіта. Та. Чи вони розуміють, що таке право? Чи вони розуміють, яка роль взагалі судової влади? Чи це просто люди в мантіях, які вирішують, хто правий чи хто не правий? Чи цей інститут він має якусь трохи вищу місію? Чи це місія захисту від свавілля? Чи інших осіб, людей, коли там хтось в когось щось вкрав? Чи від держави? Мені здається, що, на жаль, ми ще на тому етапі, коли не завжди судді розуміють своє завдання. Я пам'ятаю, коли ми готували законопроект тоді про судоустрій, статус суддів в 16-му році, експериментували, була громадська рада доброчесності. Тепер є новий експеримент, це залучення міжнародних експертів до добору. Люди кажуть, давайте взагалі віддамо на аутсорс, нехай нам британські судді добирають, там, чи взагалі, може, нехай британські судді нас судять. Є навіть думка, і вона так час до часу зринає, а давайте будемо суддів обирати в принципі, те, як ми обираємо міських голів. І чи є тут просте рішення, де, можливо, така от найефективніша та точка докладення зусиль? Бо я ж розумію, що ми всі шукаємо, так? Ми шукаємо той свій шлях. Ну, може скажу банально, простого рішення, яке було би ефективним і довгостроково працювало, його немає. Дуже спокуслива ідея обирати суддів. Але, по-перше, практично ніде такого немає в демократичних державах. По-друге... А чому немає, до речі? Я думаю, що це цікаво пояснити нашим глядачам. Тому що люди, вони не можуть оцінити професійний рівень судді. А суддя, власне, він ж не просто має керуватися просто якимось своїм відчуттям. Все-таки є закон. Плюс, коли вибори – це політичний процес. Суддя має бути аполітичний. Тобто, це, я не кажу про те, що вони не мають бути членами партії, але для того, щоб виграти кампанію, маєш бути політиком. Маєш пообіцяти щось людям, яких ти маєш потім судити. І виконати, а потім відповідати, якщо ти не виконаєш. Тобто, це зовсім окремі види професій. І тому політична нейтральність – це один з принципів судової влади. Скажімо, друга крайність – це давайте ми будемо мати когось, хто до нас приїде і буде замість нас судити. Найсвіжіші події в Афганістані останніх років. Коли ці люди, які нас будуть судити, потім сядуть на вертоліт і полетять. І що ми отримуємо? Що з нас залишиться? Гелікоптерів і чарівники всі полетять. Тобто ми маємо ці всі ілюзії все-таки, це дитячо думати, що є якийсь дядько, який буде нас судити, або що ми когось виберемо, він точно знає, як судити. Суспільство має навчитися, як обирати собі суддів, щоб їм довіряти і щоб вони давали ті рішення, яким суспільство довіряє. Ой, та то все гарні фразочки, а по факту передали українську судову владу Заходу. Що, втішилися, соросята? Часом це можуть бути рішення, які не подобаються комусь, але на то суддя і є, отримує цю владу ухвалювати ці незручні рішення. Поки ми не навчимося самі формувати цю судову владу, ми справедливого суду, який буде існувати стільки, скільки нам треба. Ми шукаємо цей спосіб, як сформувати цю судову владу. І, чесно кажучи, ніхто не має правильної відповіді на те питання, як це зробити. Тому що, по-перше, кожна країна індивідуальна. Десь працює один інструмент, десь другий інструмент. Наприклад, залучення міжнародних експертів до формування органів суддівського урядування, це також буде експеримент. Так. Будемо бачити, чи він спрацює. Це, скажімо, Україна мала досвід добору суддів Вищого антикорупційного суду. І, відверто кажучи, той результат, який ми отримали, він в рази краще від того, наприклад, Верховного суду, який ми сформували без міжнародних експертів. Я не скажу, що єдиною запорукою того, що ми маємо інший результат Вищим антикорупційним судом, є участь міжнародних експертів. Я впевнений, що якби Громадська рада доброчесності мала такі ж повноваження, як міжнародні експерти під час добору суддів Вищого антикорупційного суду, ми б мали зовсім інший склад Верховного суду. На жаль, тоді не вдалося нам з вами, та й представникам суспільства громадянського,
наполягти на тій моделі, яка б все-таки давала право вето на кандидатів в Верховний суд, які є відверто, ну, з доброчесністю яких є проблеми. Якби тоді цей інструмент спрацював, можливо, нам би і не треба було запрошувати іноземних експертів до цього процесу. Я тобі можу тут трошки і заперечити, що історія, по-перше, не знає цього умовного способу, а з іншого боку, пригадуючи той час, я тобі можу сказати, що я свідомо не наполягала, бо я розуміла, що ті інституції, от законні, та, або вони мають працювати, або їх треба змінювати. Тобто ти не можеш щоразу підставляти костелі у вигляді Громадської ради доброчесності чи міжнародних експертів. Це все одно є підпорки, так? Тобто ми маємо дійти до того, що законно створений процес і інститут, він має працювати. Поки він не працює, це означає, що треба ще шукати, поки воно не знайдеться. Я завжди кажу, що судова реформа – це як автомобіль, який заглох. Наприклад, в нього сів акумулятор. І тобі треба щось принести, щоб його запустити. І він може кілька разів знов заглохнути. Але кожен раз треба шукати цю іскру, яка запускає. І врешті в якийсь момент ми знайдемо, в чому проблема, і він буде працювати, і не треба буде носити якусь зарядку. Тепер йдемо до інших проблем. Не тільки в суддях проблеми, а як ми з тобою знаємо. Та? І давай трошки подумаємо про ті так звані суміжні інститути, такі важливі для ефективної роботи самого суду. І найперше – це прокуратура. Ми якось рідко про неї думаємо в контексті якби справедливості суду, і даремно, тому що частка кримінальних справ, тобто які супроводжують прокурори, вона начебто не така велика, і вона не так на слуху, як різні майнові там і приватизаційні спори, але насправді йдеться про життя людей, то про великі там корупційні злочини і так далі. І прокуратура дуже часто має великий вплив, якщо не вирішальний, до сьогоднішнього дня рішення суддів. Я пригадала справу, яка, до речі, ще, наскільки я розумію, не завершена. Так? Це конфлікт двох інституцій, коли генеральний прокурор у приміщенні українського парламенту звернувся до народного депутата, звинувативши його, не маючи доказів у злочині, і погрожуючи йому там публічним приниженням. Так? Тоді ми ініціювали позов. Так, де є той позов зараз? У Верховному суді. Але сам факт того, що такий позов подали до суду, це, мені здається, хороший знак, що була хоча б якась реакція в юридичному полі на те свавілля, яке сталося в парламенті. От взагалі, чому це проблема? Бо багато хто в цьому не бачив проблеми. Подумаєш, вийшов генеральний прокурор, там щось Ми говоримо прокричав. про Юрія Луценка. Так, ми говоримо про генерального дуже прокурора. Абстрактно генерального прокурора. Ми говоримо про генерального прокурора Юрія Луценка, який публічно вже в статусі генерального прокурора оце з трибуни там кричав і погрожував народному депутату, лідерові фракції. Так? Проблема в тому, знову ж таки, що генеральний прокурор – це не може бути політична посада, тому що це фактично не керівник, але лідер всіх юристів, які держава наймає для того, щоб вони захищали фактично конституційний лад в той чи інший спосіб від посягань, не знаю, інших людей чи від злочинів. Це також посягання на той лад, який ми маємо. І оскільки він є як частина цієї системи справедливості, він має бути безстороннім. Проблема в тому, що наш закон тоді дозволяв обирати генеральним прокурором, здається, досі дозволяє. Без освіти, взагалі без профілю. Людину без освіти, тобто політика. І Юрій Віталійович, він є політик. І він себе вів як політик. Тому для нього це було не дивно. І для осіб, які бачили в цьому виступі не генерального прокурора, а Юрія Луценка, для них це теж не було нічого дивного. Але Юрій Луценко, народний депутат або політик, може собі дозволити говорити практично все. А генеральний прокурор незалежно від прізвища. Не може собі дозволити практично нічого публічно говорити. Тому що... Окрім, якщо він має докази. Абсолютно. Тому що він може тільки коментувати те, що він може потім представити в суді і довести.
фактично. Це теж проблема того, що в нас ні прокурори дуже часто, та й в суспільстві немає розуміння, що таке прокуратура і яке її завдання. Тому що в нас є досі, оце слово «прокуратура» – Це це щось слово, страшне. яким лякають. Так. Тому що в Радянському Союзі, а ми ж маємо успадковану від радянської системи прокуратуру. Прокуратура – це государеве око. До речі, досі очільники прокуратури В це вірять. вірять і вживають цей термін. Можна подумати, що це іронічно, а насправді виходить, що ні. Яке це государеве око фактично мало слідкувати, щоб ніхто не посягав на інтереси чи на які. Питання кого? Власне, якщо государя нема. Влади або, не знаю, лідера політичного. І досі в нас прокуратура фактично цим залишається цим бути. Це вертикаль, яка, мабуть, з початком незалежності додаткові якісь собі функції придумала, тому що ми знаємо, що прокуратура, не прокуратура як така, але представники прокуратури часто і в незаконних різних пов'язаних з бізнесом справах залучені. Одним словом, немає розуміння того, що це мають бути ті люди. Державні адвокати, фактично. Так, В 16-му... в Штатах так і воно називається. State attorney, державний адвокат. Державний адвокат. Тому що, наприклад, в 2016 році, то люди ж цього не знають, але навіть розділ прокуратура був ліквідований в Конституції. Тобто ми не маємо прокуратури як такої, тобто там був раніше окремий розділ присвячений, і справді була виписана до ця радянська система. Але є генеральний прокурор. Так, але є генеральний прокурор, який залишився насправді у великій політичній залежності, там в тому числі від президента і від Верховної Ради, насправді не меншою мірою. І це і те погано. Прокурор – це фактично людина, яка готує справу, яку До суду. розглядає Так. суддя. Якщо суддя отримав погано підготовлену справу, він насправді нічого практично з цим зробити не може. В кримінальних справах особливо. Тому що це завдання прокуратури підготувати, органу розслідувати, прокуратурі керувати цим розслідуванням, якісно представити в суді. І якщо цих трьох складових немає, розслідування, якісне представництво інтересів держави в суді, і судді, який спроможний ухвалити законне, справедливе рішення, то справедливого суду в нас не буде. Тобто це як рівняння. Так. 1+1+1 дорівнює 3. Тобто, Якщо немає чогось з цих змінних, то немає цілісної картини. Ага, рука руку миє. Всі однакові. Гроші лопатою грибуть, а народ простий страждає. і адвокати, які ще, крім того, також є стороною в процесі. Яка, до речі, адвокатура в нас також ще там кіт не валявся. У мене складається враження, що в нас прокуратура, адвокатура і суди, вони існують, тому що так всюди є. Так. Є ж в інших країнах суди, є ж прокуратура. І в нас є. І в нас є. Від нерозуміння ролі, природи, для чого це є, в нас воно таке, форма є, а змісту дуже часто нема. Я не скажу, що це стосується всіх. Тому що в нас і судді є, які розуміють, і ти читаєш судові рішення, і ти бачиш, що суддя неформально підходить, що він робить все для того, щоб пізнати справу, захистити більше права. того, ти бачиш, що суддя відчуває свою місію. Так само, бо адвокати є якісні, які, представляючи позицію в суді, не займаються софістикою, а ти бачиш, що вони щиро переконані в тій місії, яку вони несуть. І з прокурорами так само є приклади, але це винятки. Мені здається, що якщо ми вже зачепили ці правничі професії, так, то саме час згадати хоч би трішки саму правничу освіту. Для того, щоб ми отримали фахових людей, самого добору недостатньо. Треба думати. Мати з кого вибирати. Треба мати з кого вибирати. Що ми там маємо? В нас дійсно юридична освіта багато в чому залишилася, по радянських лекалах викладають. Тобто немає системи, яка гарантує чи має забезпечити, що переважна більшість хоча б тих, хто випускається з правничих шкіл, розуміють завдання, яке стоїть перед ними,
Я не впевнений, що в наших юридичних школах студентам пояснюють, яку місію несе цей юрист чи правник, коли він потрапляє в професію. Що це не просто перевірити дотримання закону, а його завдання – це захист прав людини, збереження цього конституційного ладу, який в нас є. І це не просто там виконання якихось інструкцій чи норм закону. Тобто це власне відчуття цієї місії. І кожен з цих представників професії, суддя, прокурор, адвокат, якщо вони не розуміють цього свого великого завдання, то вони просто ходять на роботу, я би так сказав. Якщо б нашим глядачам було цікаво, просто для розуміння, сьогодні більша частка державного замовлення, грошей державного замовлення на підготовку юристів спрямовується не, наприклад, в Києво-Могилянську академію чи університет Франка, чи університет Шевченка, чи навіть в Харківську юридичну академію, як це ті виші я назвала, які вважаються взірцями підготовки правників. Ні, не туди йдуть гроші платників податків. Гроші платників податків йдуть у поліцейські виші. Тобто сьогодні найбільша частка державного замовлення скерована в академії ці університети внутрішніх справ. А там... Чи може фактично виш, який є в системі поліцейській, так? Чи може він підготувати правника спроможного до виконання отих всіх завдань? І чому? Я знаю правників, які вчилися в поліцейських вишах і розуміють свою місію як юрист. Але це всупереч тому, як що відбувається в тому, що їх вчили. На жаль, в поліцейських вишах там існує система начальства, ієрархії. Зверху дали команду, знизу виконали. І в поліції це, мабуть, правильно, тому що це орган, який жорстко ієрархізований, і, в принципі, це природня його спосіб існування. Але юрист, він має бути незалежним, в нього є закон, в нього є власна совість, і він має ними оперувати для того, щоб виконувати цю функцію. І тому, на жаль, дуже важко собі уявити, що в цих вишах можна підготувати справжнього правника. Тут головне, природа підготовки поліцейського і природа підготовки правника – це є зовсім два різні світи. Так. І, на жаль, хоча, здавалось би, ніби речі очевидні, і треба змінювати цю ситуацію, але в нас останні рішення, наприклад, уряду, коли Міністерство внутрішніх справ буде впливати на зміст тестів, які здаватимуть випускники всіх юридичних вишів для того, щоб отримати диплом. Тобто не Міністерство юстиції, а Міністерство внутрішніх справ. Теж треба розуміти, що в нас є така спокуса сказати, якщо є на ринку послуг освітніх попит на ці юридичні поліцейські виші, значить це правильний шлях. Але ні, це якраз, оскільки правнича професія, вона настільки може впливати на життя людей, держава тут зобов'язана регулювати це в такий спосіб, який є правильним. Люди не завжди можуть розуміти, чому це так. Звісно, що якщо абітурієнт хоче отримати юридичну освіту, і він дуже сильно мотивований, то він буде вступати куди-небудь, аби тільки отримати диплом, тим більше знаючи, що в Україні дуже часто роботодавцям все одно, чий диплом ти отримав, аби він в тебе був. Але це неправильно. Ой, не вчіть, як жити. Все життя не бачили, а вже знають, як треба. Ми ніколи не сформуємо якісний склад суддів, прокурорів, адвокатів, поки в нас буде оця... девальвована юридична освіта. Ми знаємо, як це змінювати, бо ми над цим працювали. Трохи працювали. І, скажімо, тут не треба вигадувати велосипед, тому що у всіх демократичних країнах ця професія дуже зарегульована. Доступ до цієї професії, він складний. Тобто не кожен... І освіта зарегульована. Абсолютно. Тобто для того, щоб, наприклад, в Німеччині
вступити на правничий факультет, закінчити його успішно і потім потрапити в юридичну професію. Це просто дуже складні випробування. Це страшно. Це як на лікаря, до речі, вчитися. От ти мусиш пройти багато-багато років вишколу, коли тебе мусить спільнота тебе рекомендувати, визнати, коли ти можеш отримати. Ти вже спочатку отримуєш, умовно, як свідоцтво, що ти є правник, чи там, наприклад, як в лікарів, що ти лікар, і тоді ти вже отримуєш свою спеціалізацію, і тоді ти вже десь є чи адвокатом, чи прокурором, чи суддею. Якщо зміни тут робити зараз, то результат можна побачити тільки через 10-15 років. Тобто, умовно кажучи, навіть якщо, вертаючися до судової реформи, з якої ми почали, навіть якщо змінити спосіб добору людей на суддівські посади і зробити гарний дисциплінарну відповідальність суддів, тобто звільняти тих, хто не дотримується закону, ми туди зможемо добрати якісних, нового рівня, вже зовсім на голову вище по якості, професійності. Через 15 років від моменту, коли ми змінимо юридичну освіту, правничу освіту. Тому я думаю, що цей компонент власне цієї реформи, в ширшому розумінні судової реформи, ми ще дуже довго будемо над цим працювати. Але про це потрібно говорити, тому що це не є якась тема, яка дуже популярна. Ми в нашій фундації «Де Юри» цим також займаємося, потрохи пробуємо. І це дуже правильно, тому що справді про це мало хто говорить і не розуміє значення взагалі освіти для безпеки, а правничої освіти для справедливості. Але 15 років насправді це не так багато. От я ж кажу, що вже судова реформа на моїй пам'яті 15 років триває. І недалеко вона, трохи посунулася, але, скажімо, вона посунулася механічними інструментами, які оголили змістовні такі філософські, змістовні дефіцити. Ми судову реформу ще будемо якийсь час впроваджувати, оцю інституційну складову. Я тобі сердечно дякую. Навзаєм. Сьогодні з нами був Степан Берко. Ми, як завжди, говорили про позитив. Цього разу про те, як ми будуємо і покращуємо державні інституції. І якщо вам цікаво дізнатися про позитивний шлях про збудови цих інституцій, будь ласка, підписуйтеся, приєднуйтеся, вподобайте, будьте з нами. Дякую вам за увагу.